дуже класно на нього пропускав Олександр Гладкий. Ну там Шико зіткнувся, якщо не помиляюся, захисником Волинь завадив. Один гравець іншому, і Лукас там уже сам прорвав. Двох футболістів, перепрошую, обійшов. І Стелича, і ще там Іванов, якщо не помиляю. Ну насправді статистика. 9 хвилин зіграно, Лукас проривається до воріт. Лукас буде удар лівою. Лукас покине тут Петрова, Лисицький якось зіграв, не зіграв. Лукас зміг з цим скористатися і побити в боці Віталія Ребу, хоча кінчиками пальців володіти по м'ячах. Справді не став, не зіграв, але буде вибирати. Бразилец Эрик длинной передачей из центрального круга нашел на выходе в штрафную нашей команды Переза Лукаса, и тот, технично избавившись от пытавшихся помешать ему двоих защитников, катнул мяч мимо вышедшего из ворот. Богатінов чекає, поки більш комфортно розташується його партнери на половині поля Чорноморців. Зараз атака, можна бити по воротах. Удар! М'яч у сітці! 1-0. Карпати виходять вперед. Технічний футболіст спіймав м'яч на ногу, що називається. Давайте ще раз переподивимося. Справді, не дарма Карпати по центру намагалися атакувати, тому що центральні захисники зараз досить грубо помилилися. Пішла скидка головою і... Подивіться, на якій дистанції від Лукаса були обидва центральні оборонці, один з яких намагався, таке враження, створити офсайд, вийти, а 16-й номер Річбук Лука. Удар Лукаса і м'яч у воротах! Лукас виконує. Майрас, подивіться, ще. Здається, що в голкіперський тут правилуван, там мав стояти Дмитро Безотов. Що, я надумав. Сергіо Мартинес, бала за finale, purtroppo il microfono, per noi è di Emilio Manfarocle,
Κυρίως απευθύνεται προς τους διαιτητές, από εκεί έχει παράπονα. Πριν από λίγο είχε παράπονα γιατί σφύριζαν εύκολα τα φάουλ κατά της ομάδας του και όχι υπέρ. Στη συνέχεια για τις εύκολες κάρτες που έβγαζε ο διαιτητής για τους παίχτες του.